Убив вічима, аби захистити мати. Сімейна драма розгорілася на Одещині. 32-річний чоловік не злюбив нового обранця матері. Той постійно ображав жінку, і злість сина щоразу зростала. Уся родина полюбляла перехилити чарку. Під час чергового застілля почалася сварка, і захмелілий господар знову вдарив жінку. Терпіти страждання матері син не зміг. Вихопив металеву трубу і кілька разів вдарив вічима по голові. Дорогою до лікарні у кареті швидкої чоловік помер.